Холод проймає до кісток. На крижині взагалі. Дитячий садок у місті Сміла, Черкаська область. Стовпчик термометра тут наче замерз на позначці 6 градусів. 6 градусів. З цих кімнат вивели дітей. Ми діток звели у дві групи. Одна група дошкільного віку, одна група молодшого віку. Збільшили кількість обігрівачів. Працівники садочку тільки і думають, як зігріти малечу. Це вже рутина. Щоб дітки не перезувалися у холодне взуття, то ми заносимо його сюди. Одна ковдра і друга ковдра. І сутиночка, да. І піжамка гріється. Батьки відправляють своїх дітей у крижаний садок тільки тому, що у квартирах в місті Сміла ще холодніше. А тут взагалі дубарю. У пані Наталії вдома крижаний період. Холоднючі, як льод. Нікому нічого не, ми не нужні. Люди нікому не нужні. Ціни на тепло знову підвищили. Де їй взяти грошей, жінка не знає. Вони ж хочуть зробити 87 рублів квадратний метр отоплення, то я взагалі в шокі. Хто ж його платить буде? Отакі суми. Воду піднімають до 31 рубля. Тут взагалі в нас баснословні ціни в Смілі, наче тут мільйонери одні живуть. Її дохід – 1400 гривень. Рішенням була б субсидія. 2 роки жінка її отримувала. Та цього сезону місцевий СУБЕ знайшов причину для відмови. В квартирі хоч і не живе, але прописана її донька. Я весною подала, ну мені сказали, це така ситуація, що я туди вже й не ходила на ту комісію, тому що махнула рукою, все одно вони її не дадуть. На відміну від пані Наталії, ця літня жінка самостійно оформити субсидію вже не може. Давала я заяву, тут попросила жінщин, то вона возила, бо я не можу. Державної допомоги вона так і не побачила. Цієї субсидії отакого ніхто не розбере, тому дали, тому не дали, тому забрали, тому той. На октябрь місяць прийшли квитанції, то субсидії немає. Вдова поховала сина. Пенсія – 1800 гривень. Здається, про кого ж іще, як не про неї, мала би подбати держава. Не можу я видержати цього холоду. Би тепло було. Більше нічого мені не треба. Ні помитися, ні нічого, абсолютно не можна. Таких, як пані Ніна, тисячі у їхньому місті, каже місцева активістка Наталія. Дуже багато людей просять субсидію, і на літній період дуже багато людям повідмовляли. Вона також приходила по субсидію, і їй таки дали. Але лише вслухайтесь в цю суму. Мені дали субсидію 64 гривні. Держава подбала про багатодітну сім'ю, педагога та учасника АТО. Аж на цілих 64 гривні. Звідки така щедрість? Ґрунтували, що у мене великі доходи. Близько 5000 гривень на всю сім'ю. Разом із жінкою йдемо в управління праці та захисту населення. Тут її впізнають багато людей, яким вона допомагає. Наплив людей шалений. І це вже під кінець робочого дня комісії. Я, наприклад, така ось охвора сижу, що падаю. Я в понеділок сознання тут теряла, розумієте? Поки пані Валентина добивається справедливості в кабінетах Сміли, 70-річна Наталія Дмитрівна разом із сотнями смілян поїхала до столиці на мітинг. Що мені робити? Заказують тільки гроб заказати і скласти руки, ждати, поки помру. Результату, щоправда, це не дало. Кабмін проігнорував акцію протесту, вважають вони. Це банкрутський шлях. Ці люди у відчаї навіть не знають, скільки часу ще триватиме їх льодовиковий період. Замкнуте коло дістало усіх. Поки Кабмін підіймає ціну на газ, люди йдуть по субсидії, які надають. Таких міст по Україні все більше. Сміла, Шепетівка, Кривий Ріг, Херсон, Павлоград, Северодонецьк. Як пережити наступну зиму? І хто буде сплачувати колосальні платіжки? Зима обіцяє бути спекотною. На жаль, у переносному сенсі.